58-ма школа по вулиці Льотчиків відкрилась ще у повоєнному 49-му році. Хоча старі стіни будівлі ще міцні, приміщення всередині та комунікаційні системи давно потребували ремонту. Запланували його ще торік в рамках співпраці Кривого Рогу з міжнародною організацією GIZ. Сьогодні реконструкція навчального закладу йде повним ходом. У перспективі школа стане комплексним навчальним закладом, а це вирішить проблему для багатьох молодих сімей цього мікрорайону. Це завдання видано нашим мером, тому що є така необхідність у відкритті додаткових дошкільних груп саме в цьому мікрорайоні. На сьогоднішній день від площі Горького до площі Артема колишньої немає жодного дитячого садка. Підрядники запевняють, роботи йдуть з випередженням графіка. Обіцяють, школа буде гарною, теплою та затишною. Ми міняємо повністю відділку, міняємо внутрішні деякі конструкції, заміняємо каналізацію, водопровод, фасад будемо утепляти, кровлю, покриття кровлі міняємо на профілі. Ну, як би, от в основному. Якщо реконструкція виконується за кошти уряду Німеччини, то впорядкування території закладу, наповнення НВК навчально-матеріальною базою, підведення нової системи опалення – клопіт міста. Виділено близько 1,5 мільйона на повну заміну системи опалення всередині будівлі. З міського бюджету планується ще виділення коштів на облаштування території закладу, на придбання всього обладнання, яке буде необхідно для повноцінного функціонування навчально-виховного комплексу, включаючи і обладнання для їдальні. Це не єдиний заклад освіти, який капітально відремонтують цьогоріч. Повним ходом здійснюються і поточні ремонти. 120 шкіл і дитсадків вже впорались з цим завданням перед новим навчальним роком. Ми на цьому не зупиняємося. Навіть на липневу сесію ми вже будемо виходити з пропозицією до депутатів про виділення додаткових коштів на проведення невідкладних ремонтних робіт в наших закладах. Тетяна Васильєва, Андрій Абрамов. Цей день.